З цього можна буде щось змонтувати. Отже, ще раз всім доброго дня. Сьогодні я хотів вам прочитати лекцію про застосування машинного навчання, але в основному нейронних мереж в фізиці твердого тіла. І основний аспект буде на електронній структурі, тому що це та тематика, якою я найбільше займаюся, вона найближча мені, і про це я можу розказати більше. Я планую приблизно таку структуру. Все це ми сьогодні точно не встигнемо. Я планував це розбити якраз таки на дві частини, тобто розказати сьогодні, скільки встигну, а наступну половинку розказати вже через тиждень. Ну і почати треба все-таки, мабуть, з фізики, тому що тут в основному, тут навіть всі зараз слухачі, це 111-122, і навіть якщо ви це знаєте, просто коротке нагадування, ніякої складної фізики я зараз розповідати не буду, просто коротко нагадування про фізику твердого тіла і трошки про квантову фізику. Отже, в фізиці твердого тіла, або в condensed matter physics, в фізиці конденсованих станів, одним із основних об'єктів дослідження є кристал. Звісно, аморфні структури теж можна досліджувати, і люди цим займаються, є ще рідкі кристали, і ще багато всього цікавого. Але кристали, вони займають найбільшу частину досліджень, і це, в принципі, матерія, основна матерія, яка нас оточує, яка саме тверде тіло, це в основному кристалічні структури. Звісно, в ідеалі вони не є такими, як ви бачите на графіку, на зображенні, тобто завжди якісь дефекти, і вони можуть бути різних типів, вони суттєво впливають на властивості матеріалів. Про це я трошки пізніше скажу. Але, в принципі, що таке кристал? Таке більш математичне визначення, це, по суті, у вас має бути заданий вузол і має бути трансляційна симетрія цих вузлів. Тобто у вас задається якась симетрія, задається фактично якась симетрія розташування вузлів по відношенню один до одного, і далі ви на це додаєте трансляційну симетрію. Тобто це ця ваша елементарна комірка повторюється в усіх напрямках, і відповідно ви таким чином створюєте кристал безкінечного розміру. В ідеалі, в реальності, це в ідеалі, в реальності, звісно, вони не є безкінечними, але так як ці відстані між атомами, вони становлять ангстреми, що 10-10 метра, то зрозуміло, що навіть маленький шматочок це будуть, ну, якісь дуже високі, великі числа атомів. І в такому, ну, це наближення з великим запасом, що у нас безкінечний кристал. Тому всі, тому це припущення працює дуже і дуже добре в реальності. Є, звісно, багато типів цих кристалів, тобто це різні типи симетрії. Тут ви бачите кубічну решітку, просту, об'ємно-центровану, грано-центровану. І з цього всього можна скласти... Я ж це далі показую. Ну так, тобто це все зводиться в результаті до теорії груп. Ви можете класифікувати це в різні сингонії, подробити їх на підкласи, і в трьох вимірах їх набирається. Є ще таке поняття, як решітка Брава, я там далі це десь згадаю. Зараз це не критично, але просто до того, що із такої простої картинки, що у вас є три виміри, і ви можете накидати якусь точку, і буде якась симетрія, насправді набирається дуже багато різних підкласів. Решіток Браве, якщо не решіток Браве, наприклад, набирається більше 200. І ось, ну, от один із прикладів, триклінна теж структура, тобто кути можуть відрізнятися, вони можуть бути не тільки 90 градусів, очевидно, і не всі ребра можуть бути однакові, вони можуть бути відрізнятися, звідси і береться така кількість. Але це кристалічна структура. Це атоми, їхнє розміщення один відносно одного якось, і у вас виходить отакий красивий кристалик. Але властивості тіл диктуються в основному їхніми електронами, які знаходяться на орбіталях цих атомів. І так як є, ну, по-перше, є принцип Паулі, який забороняє електронам бути в одному і тому ж стані. Через це електрони, які така
електронна хмаринка. Тобто, от модель, яка зліва тут зображена, це була модель атома Бора 1911 рік, початок 20-го століття, можу трошки помилитись в роках. І вона досить гарно описувала реальну фізичну систему, але все-таки не враховувала там на той момент квантову механіку, тому що її тоді ще не було. І насправді електрони не є такими, як частинками, як ви всі знаєте. Це все-таки імовірність знайти електрон в якомусь місці, плюс є принцип невизначеності Гейзенберга. Тобто все ж це не так просто, як тут, але це хороше наближення. І, в принципі, якщо ви оці електрончики, якщо ви ці кульки заміняєте на хмарки, то у вас приблизно те ж саме і виходить. Тобто SPD може виглядати страшно, особливо, якщо ви цим не займалися останні роки і чули про це ті востаннє в школі. Але, по суті, це ось такі орбіталі, які поступово накопичуються навколо ядра атома. І так як у вас є принцип Паулі, що у вас не може бути два електрони в одному і тому ж стані, тому що електрони – це ферміони, це їхня така фундаментальна властивість статистики, яка на них розповсюджується. Через це вони поступово заміщують, ну, по-перше, є ще така характеристика як спін у електрона, по-перше, вони заміщуються по спінам, спін up, спін down, але крім цього, по енергії. І от коли вони набирають всі можливі енергетичні рівні, всі спіни на даній сходинці, вони перескакують на наступну, і, по суті, от оці SPD орбіталі, це і є такі сходинки, які вони поступово набирають і заміщують. І коли ви дивитеся на періодичну таблицю, то фактично вона це і відображає. У вас кожен наступний елемент з періодичної таблиці – це попередній елемент плюс один електрон. І просто через те, що от манганіз, і ви додали до нього один електрончик, тобто у вас тут була 4 електрони, які були спін-ап, і тут додається ще один електрон, який додається до електрона, де спін-ап є спін-даун. Тобто це збалансоване, а тут 4 місця. І у вас раптово принципово міняються властивості, і у вас залізо таке, яким є залізо. А манганіз принципово відрізняється. І це також, я, мабуть, тут... Так, я тут не включив. Але це теж таке інтуїтивне, хороше пояснення. Якщо ви подивитеся далі таблицю періодичну таблицю, тут, звісно, я просто зазумився, показав приклад, як воно замощується, заміщується поступово, що додаються електрончики. Але якщо ви подивитеся або згадаєте періодичну таблицю, то в кінці тут є так звані інертні гази. І чому вони інертні, фактично? Тому що у вас електрони заповнюють повністю цю орбіталь, і більше немає чому взаємодіяти. Тобто всі електрони збалансовані. Тобто далі можна накидати якісь нові електрони, але це щось дуже екстраординарне, і це не може відбуватися просто так саме по собі. Тобто, по суті, інертні гази є інертними, тому що от ці орбітальки, вони повністю заповнені. Це було все те, що я зараз описував, це більше стосувалося кристалічної структури і от як ми уявляємо в прямому просторі, що от є атом і навколо нього як обертаються, але, як я сказав, не зовсім обертаються, от є якась така суперпозиція електронів, як електронік клауд. І виявляється, що набагато простіше, набагато зручніше сприймати це в оберненому просторі. В якомусь сенсі це як перетворення Фур'є. Тобто у вас є прямий простір, от така періодична решітка. Ви на неї, ну, дієте, наприклад, перетворенням Фур'є, і ви отримаєте обернений простір, де, ну, або імпульсний простір, в якому який набагато зручніше аналізувати фізику, і в якому, в принципі, заховано багато фізики. Тому що ті електрони, які ви не знали, де вони просто як якась хмарка навколо ядра, і взагалі не зрозуміло, що там відбувається. В оберненому просторі це перетворюється в зони, в певні такі
структури уширені, по яким ви бачите реально, де ви бачите координати електронів в енергетично-імпульсному просторі, а не в просторі координат. І, власне, також просто нагадую, як виглядає ідеальність Шрёдінгера і теорема Блоха. Теорема Блоха – це якраз про трансляційну симетрію, про те, що у вас решітка повторюється з якимось періодом. Цей період, звісно, може відрізнятись, може бути якийсь кут, я про це вже казав. Але в оберному просторі у вас це вже не x, y, z, це kx, ky, z, ну, по суті, імпульс. І теорема Блоха якраз говорить про те, що у вас є такі самі елементарні ячейки, що логічно, якщо ви згадаєте, що це перетворення Фур'є фактично. У вас є такі самі електронні ячейки, але в імпульсному просторі, і вони періодичні. Тобто от, є в степені ЄКР якраз про це і говорить. І це називається зоною Брильяна, така ячейка. Тобто, якщо... Я тут не додав приклад. Якщо у вас була кубічна решітка, наприклад, в прямому просторі, тобто проста кубічна, то обернена, відповідно, теж буде така ж сама. Але якщо у вас була якась гексагональна чи триклінна, от, наприклад, це для кубічної, але з атомами також на центрах граней, то у вас вже складніша форма виходить. І виглядає воно складно, але насправді це чиста математика, тобто це дуже легко. Це прямий наслідок того, що ми робимо Фур'є перетворення прямого простору. І ось ці точки, які тут позначені, вони просто далі будуть фігурувати, тому варто розуміти, що це високосиметричні точки. Тобто гамою зазвичай позначають центр такої ячейки. Бачите, на різних і на простій кубічній, і на граноцентрованій кубічній, це серединка ячейки. Зазвичай М – це ребро, К – це може бути середина. Ну, зрозуміло, що якщо у вас якась така більш складна структура, то тут будуть додаткові якісь точки. Але ну, основні – це гама, М, Z і ще – це ось ця точка вгорі. І, як я вже казав, в оберному просторі ви бачите електрони, ви бачите, який в них імпульс. Тобто, говорити про електрони в прямому просторі немає великого сенсу, тому що ви не можете їх, ви не можете їх спостерігати в якійсь окремій точці з великою точністю. Це заборонено принципом невизначеності. Але якщо ви дивитеся в оберному просторі, зрозуміло, що у вас теж є певна невизначеність, але ви бачите те, що головне. Ви бачите імпульс електрону і його енергію. І такі зони, така зонна структура, вона допомагає розуміти властивості матеріалу. Причому не просто якісь електронні властивості, наприклад, опір, провідність, теплопровідність, але взагалі всі властивості фактично диктуються цим. Як я вам показував на картинці з періодичною таблицею, те, як електрони просто банально через те, наскільки заповнені орбіталі, це, власне, створює всю періодичну таблицю. Тому в кристалі теж те, як взаємодіють атоми між собою, де електрони знаходяться, це диктує всі властивості. Тобто це оптичні властивості, тобто крихкість, міцність, м'якість, ну, про тепло я вже казав, тобто будь-які властивості твердого тіла фактично так чи інакше диктуються тим, як власована його електронна структура. І це приклади експериментально отриманих спектрів. Я до цього ще повернуся, якраз в контексті того, як можна до цього застосовувати нейронні мережі. І я вже майже закінчую, насправді, з фізикою. От зараз буде, насправді, перший перехід такий трошки як до машинного навчання. Зона структури, як я вже казав, тобто ось ці
Ось ті зонки це насправді зріз. Тобто це не є зоною Брильяна. Тобто, якщо ви подивитесь на зону Брильяна, то ви бачите, вона така тривимірна, і тут є ну, ці B1, B2, B3. Краще навіть дивитись на оцю картинку тоді. KX, KY і KZ це ну, проекції імпульсу, очевидно. Але крім цього, є ще третій вимір, четвертий вимір по енергії. І очевидно, що зобразити це на екрані незручно і складно. Що ми бачимо тут? Тут ми бачимо якусь одну проекцію. Тобто ми бачимо KX, тобто, наприклад, ось цей напрямок, і енергію. Відповідно, як легко побачити з цього графіка, це лише фрагмент зони Брильяна. Тобто ми дивимося енергетичний спектр в цьому напрямку, наприклад. І ці картинки, вони теж являють собою якісь певні зрізи зони Брильяна, тобто певні зрізи цієї ячейки. І якщо ми подивимося на це трошки, як проінтегруємо, і знову ж таки, тут у нас по осі Y це енергія. А тут ми взяли і зібрали просто всі імпульси докупи, проінтегрували, додали і просто дивимося, скільки станів. Тобто, по суті, от те, що ми тут бачимо, оця темна інтенсивність, це значить, що там багато електронів. Тобто, в ідеалі, якби у нас був якийсь маленький кристал, не як я казав, безкінечний, а кристал, в якому, скажімо, не знаю, умовно 10 атомів, так? І у кожного атома є по одному електрону тільки. То ці атоми якраз би отак от якби якось ідеально, ці електрони від цих атомів якось би ідеально отак би і заміщувалися. Тобто спочатку там два електрони тут, потім два електрони тут, два електрони тут, і отак от би вони заповнювалися. Через те, що їх тут мільярд, ну навіть не мільярди, а там 10 у дуже великій ступені, то у нас формується така от якби зона. Уширена вона за рахунок взаємодії інших факторів, на цьому зараз не буду зупинятися. Але важливо розуміти просто, що це електрони заповнюють ці зони, от вони заповнюються, і рівень Фермі, по суті, це такий як рівень, максимальний рівень, до якого доходять електрони. І важливий момент, як бачите, тут є деякі такі пропуски, вони диктуються тим, що електрони не можуть там знаходитись. Тобто, все ж таки через те, що це не один атом, а вони якось взаємодіють, і електронів не насправді не по одному, то формується така більш складна електронна структура із забороненими зонами, де нічого немає. І відповідно, на основі такої зонної структури, приклад того, чому вона важлива, дуже легко і просто описуються метали, напівпровідники та ізолятори. То, наприклад, у випадку з ізолятором у вас найбільш енергетичні електрони, вони от доходять до цього рівня, і далі нічого немає. А щоб заскочити на наступний рівень, треба дуже багато енергії. І от така велика щілина, це там в електрон-вольтах зазвичай оперують люди, які працюють в цій області. В електрон-вольтах це буде десь 2, це може бути 1 електрон-вольт, 2-3 електрон-вольти. Що, якщо перераховувати в температуру, ну, це десятки тисяч кельвінів. Тобто це велика щілина, і ви не можете просто так перескочитися. Тому це ізолятор, і воно такі матеріали не проводить. Якщо ж у вас тут щілина трошки менша, ну, не трошки, а суттєво менша, і є можливість якось перескочити, плюс можна ще дещо підмішати, про це скажу пізніше. Це стає вже напівпровідником, і на основі цього працює вся наша електроніка сучасна. Якщо ж у вас зона так виходить, що зона якраз виходить на той рівень, де рівень Фермі, тобто отут електрони закінчуються, але якщо ви трошки прикладете якусь напругу, чи трошки щось відбудеться, то їм одразу є куди перескакувати. То це і є метал, тому що у вас є от є де розгулятися електроном по енергії. І от тепер той перехід до машинного навчання, який я обіцяв. Мабуть, більшість з вас зустрічали таку метрику, як температура, як мінімум в LSTM. І, ну, по суті, якраз вона береться, ну, вона має дійсно фізичний зміст, тобто це фактично із статистики Фермі-Дірака, от цей знаменник в
експоненті. Чим нижча тут температура, тим у вас оця сходинка є більш вираженою. Чим більше ви її збільшите, тим більше вона розмивається, ну, знову ж таки, що напряму слідує з цієї форми. І ну, це іноді застосовують так для софтмакса, для оцінки, для замилення чогось. Тобто фізичний зміст насправді у цього дуже безпосередній, тому що експерименти, які ми робимо, коли ми міряємо такі от картинки, наприклад, от 1,2 Кельвіна і 20 Кельвінів, тут різницю не дуже видно, але ну, чим менша температура, тим краще у вас оця роздільна здатність. Якщо б тут було 200 Кельвінів, то б у вас ця штука була дуже така замилена, і ви погано б розрізняли ці зонки. Так, може якісь питання? Добре, тоді підемо далі. Крім того, що я вже розказав про електронну структуру, в неї є, звісно, багато, про це можна дуже довго говорити, але ще такий аспект, який варто, мабуть, згадати, що також можна ще говорити про топологію і топологічні стани, коли ви розглядаєте ці зонки. Знову ж таки, от ці прямі, які ще часто називають макарони, зазвичай їх більше, тут для спрощеності тільки дві зони. Ці зони, вони фактично представляють із себе якийсь переріз зони Брильяна. Тобто, якщо ми дивимося, наприклад, отакий кат КY, давайте гамма К, скажімо, гамма К кат, і в цьому напрямку ми дивимося по енергії, як себе ведуть зони. І от, наприклад, вони себе ведуть ось так. Тобто одна зона там вища рівня Фермі, одна нижча, от вони тут сходяться. Так от, те, що я вам зараз розповідав, що ізолятором буде отакий матеріал, тому що тут є щілина, і електрончикам важко перескочити, вони не можуть перескакувати настільки високо. А топологічність може бути топологічним ізолятором, наприклад, може бути така структура. Тут є теж щілина, нібито, але є ще така характеристика, як паріті, парність зони. І в певних випадках вона може перескакувати з одної зони на іншу, фактично. Тобто виглядає так, ніби це одна зона, це інша. Але насправді оця фіолетова продовжується вгору, а блакитна продовжується вниз. І оця щілина, яка відкривається, вона є топологічною. І, ну, здавалось би, ну і що? А насправді топологічні ізолятори – це такі матеріали, які проводять тільки на поверхні. Тобто матеріал є повністю ізолятором, але, тим не менше, поверхня проводить. Тобто це принципово новий клас матеріалів, виявляється. Чисто через те, що є от така електронна структура. І це не є чимось, про що знали, скажімо, там, 50 років тому. Ну і є ще більш так стандартні матеріали, по типу напівметалів, топологічних дірок Semi-Metal. Це коли у вас виникає тут лінійна дисперсія, тобто, як я показував ось тут. Я, до речі, забув про це сказати. Чому це має форму параболи? У вас є якісь підозри? Тобто от це імпульс, це енергія. Чому електрони розташовуються по параболі, а не якось інакше? Не знаю, наприклад, чому не по лінії? Чому це не лінійна залежність? Ні. Магнітне поле взагалі, ну, тобто, тим більше, що Земля ж тут ні до чого, це ж може бути кристал десь в космосі. Тобто магнітне поле тут не грає великої ролі. Тут дуже проста насправді річ. Те, що кінетична енергія – це P квадрат на 2m, де P – це імпульс, m – це маса. Тобто P входить в квадраті. Ну, в нашому випадку це K. P через K виражається як HK, ну неможливо. Тобто K квадрат на 2m фактично виходить. Тобто проста фізика, ще шкільна, тобто те, що у вас
зв'язок квадратичний, кінетична енергія до швидкості або до імпульсу. Тому, власне, вона і є квадратичною. А ось чим цікаві якраз такі діреківські метали, тим, що є певні ділянки, в яких вона стає лінійною. І це незвично, як мінімум. Графен, до речі, теж про це. В графені є такі дірок кона. Тепер давайте до машинного навчання. До всього цього діла машинне навчання, в принципі, почало багато застосовуватися ще в 10-х роках, в основному до астрофізики, до фізики високих енергій, але воно добралося і до фізики конденсованих станів. І от, наприклад, в 20-му році вже була окрема сесія на APS, American Physical Society, вони проводять весняні конференції, одні з найбільших у фізиці, і там вже була окрема секція, яка була призначена машинному навчанню і застосуванню в фізиці. Також всілякі воркшопи вже в 19-му році почали з'являтися до... Тут Photon and Neutron Science, але фактично це також і про біологічні науки, але багато в чому це застосовується для фізики твердого тіла також. Тому що мова йде про синхротрони, а на синхротронах є багато експериментів, так чи інакше, які діють в цій галузі. Ну і ми, звісно, школи проводили, от остання була в 24-му році, але КАУ почало проводити такі школи ще теж з 20-го року, по-моєму. Але ну, не тільки про тверде тіло, а взагалі про застосування ML в науці. Так. І, звісно, свіжа Нобелівка. Тобто навіть не одна, а цього року Нобелівську премію з фізики дали за відкриття, які дозволили суттєво розвинути нейронні мережі, фактично за започаткування основ нейронних мереж Джону Хопфілду та Джефрі Хінтону. І про це я розповім в самому кінці ще, скоріш за все, завтра. А також не тільки в фізиці, тобто не завтра, а через тиждень. А також, мало того, що в фізиці, також і в хімії цього року фактично Нобелівська премія зводиться до нейронних мереж, тому що її дали за AlphaFold. AlphaFold – це про нейронні мережі. Всі знають, що таке AlphaFold, так? Ну, чули. Ну, це, по суті, це модель для моделювання. Це пакет, який дозволяє моделювати згортання білків, а білки – це досить таки великі структури, і порахувати їх якимось молекулярною динамікою чи якимись більш класичними методами виходить дуже складно. Тому AlphaFold в цьому плані дуже сильно допоміг, тому що білки – це навіть мені, як не біологу, зрозуміло, що дуже велика різноманітність і грають велику роль в самих різних процесах в організмі. Отже, повертаємося до електронної структури. Те, що я вам зараз розповідав більше як теорію, її можна залишати теорією, її можна розраховувати. Тобто ці електронні стани, як саме електрони будуть розташовані в цьому оберненому імпульсному просторі. І метод, який дозволяє якраз порахувати електронну структуру, один з найбільших, саме дієвий, це density functional theory. Насправді, ви, можливо, вважаєте, що є якісь простіші методи, і можна, наприклад, взяти рівняння Шерінгера і вирішити його для будь-якого матеріалу, порахувати стани, порахувати, що у вас, де і як буде розміщуватись. Але, на жаль, ні. Рівняння Шедінгера, по суті, можна розв'язати тільки для найпростішого атома, тобто для водню, тому що
випадку атомоводню у вас є ядро і один електрон навколо нього. Тобто це самий найпростіший випадок. І в такому, в цій ситуації це більш-менш можливо. Коли у вас з'являється два електрони, все, у вас, ну, в якомусь сенсі задача трьох тіл. Тобто, сильно навіть якщо це не сильно корельована система, просто є взаємодія, і її важко врахувати. Тобто, починається вигадування якихось наближень, як це зробити. Тобто, і це дуже різко виростає в вартості в обчисленні. І от DFT – це якраз метод, який працює не безпосередньо, як з кожним електроном окремо, а з густиною, з функціоналом густини. Навіть не з густиною електронів, а з функціоналом густини. І це все я не буду дуже детально розповідати. Справа от є така якби схемка загальна процесу. Але фактично зводиться все до того, що у вас хвильова функція, яка є розв'язком рівняння Шредінгера, її можна виразити через густину, а коли вона через функціонал густини. А коли вона виражена через функціонал густини, виявляється, що можна записати певний ряд систем рівнянь і зробити такий алгоритм, з якого з певними наближеннями, знову ж таки, тому що ви не можете врахувати всі можливі потенціали, у вас можна ітеративно розраховувати цей функціонал густини, а потім в кінці, коли ви вже отримали функціонал густини, ви з нього можете витягнути, власне кажучи, всі функції, яку інакше було б не дуже складно порахувати і практично неможливо. І фактично так, це опирається на теорему Хонеберга-Кона, і зводиться все до того, щоб розв'язати рівняння Кона-Шана, але це, знову ж таки, це по цьому окремо читає цілий курс Олег Фея, тому якщо вам це цікаво, то я вам всіляко раджу. Зараз, можливо, це вже трошки запізно, тому що все-таки кінець семестру. Але якщо буде цікаво, можете подивитися на Ютубі, є записи, або ж наступного року записатися на курс, якщо вас раптом це зацікавить. Але ідея основна, що я хотів, щоб ви з цього винесли, що порахувати електронну структуру дуже складно в плані обчислювальних ресурсів. І одне застосування якраз нейронних мереж – це прискорення таких розрахунків. Так, ще декілька слів про DFT. Що це дійсно крутий метод. Тобто, по-перше, оце рівняння Кона-Шема. Вальтер Кон отримав в 98-му році Нобелівку за нього. Правда, в хімії, але досить близько. І ви бачите цього року теж, що грані досить сильно розмиваються, коли вже навіть за машини за багато в чому за машини навчання Нобелівську премію дають фізиці. Хоча, знову ж таки, це окреме питання, про це можна довго говорити. Фізики там теж достатньо, але пізніше про це ще розповім. Тобто Нобелівська премія, по-перше, а по-друге, Джон Пі Пердю, він це один із це автор PBE, це один з псевдопотенціалів, які використовуються для DFT. І як ви бачите, вже, мабуть, більше 200 тисяч цитувань, тому що це був скріншот ще влітку зроблений. Тобто цей метод дуже багато використовується. Це, мабуть, один із найбільш цитованих фізиків. Просто через те, що DFT дійсно настільки затребувана, і це використовується в самих різних галузях. Від біології до того ж матеріалознавства, геофізики. Тобто, по суті, коли вам треба передбачити властивості якоїсь речовини, сполуки, багато в чому, вам в тому числі потрібна електронна структура, а найкращий метод її розрахувати – це методом функціоналу густини. І те, що я вам казав про надпровідники, що можна напівпровідники, що їх можна трошки як змінити, я мав на увазі допування. Тобто, от, наприклад, у вас є кремній чистий, і навколо кожного кремнію там є от 4 електрончики валентні. І допування – це фактично заміщення якихось окремих
атомів у кристалі на атоми інших сполук. Тобто, наприклад, якщо ви замістите тут бором, то у вас буде у нього на один електрончик менше, і він буде перетягувати на себе електрони. І це вже суттєво міняє електронну структуру, і у вас це напівпровідник P-типу. Якщо ви навпаки додасте більше електронів, це буде N-тип. Ну і насправді допування, воно не тільки для надпровідників, воно може бути для будь-яких матеріалів. Ну і суть фактично, ще раз повторюсь, в тому, що ви додаєте зайві електрони в систему, і вони, очевидно, якось міняють загальну електронну структуру, тому що, знову ж таки, у вас виникає якась нова зона, у вас зникають, у вас деформуються ті зони, які вже були. І таким чином ви можете підганяти властивості матеріалу під ваші потреби. Цим якраз теж це одна з причин, чому напівпровідники є настільки зручними, що ви можете, що їх можна було допувати. Тобто щілина не дуже величка, ви трошки піддопували, витягнули близько до щілини стани, і далі у вас виходить, що ви на цьому можете будувати логіку, ви можете робити стани 0-1, замкнутий, незамкнутий гейт, і розбудовуєте на цьому електроніку. Детальніше трошки про застосування DFT. От, наприклад, структура Platinum Bismuth 2, яка зараз дуже актуальна, це топологічний матеріал. Він цікавий тим, що в ній можна реалізувати, виглядає так дуже, тобто це теоретична робота, але також є вже експериментальна робота, в якій показується наявність топологічних надпровідних станів. Чим це так цікаво? Топологічні надпровідні стани або топологічні поверхневі стани в надпровіднику, вони потенційно їх можна використати в квантових комп'ютерах для реалізації кубітів. І на відміну від тих кубітів, які, як це робиться зараз, на більш класичних матеріалах, вам не треба буде настільки екстремальних умов. Тобто зараз, на сьогоднішній день, щоб зробити квантовий комп'ютер, ви повинні охолодити все до мілікельвінів, якщо не мікрокельвінів. І, звісно, мати це все без будь-яких вібрацій, в якомусь дуже високому вакуумі. І навіть тоді у вас стан заплутаності, тобто стан, коли квантові кубіти мають якийсь сенс, і на них можна щось запустити, порахувати, цей час досить малий. Тобто час декогеренції там становить, можливо, зараз уже краще, ну от в останнє, коли я про це детально читав, він був 10 в мінус 6 секунд. Можливо, зараз уже 10 мінус 5. Можливо, крім того, була свіжа робота, де алгоритмічними методами ці помилки виправляють. Але фактично цього часу недостатньо, щоб запустити якийсь складний алгоритм. Тобто це достатньо тільки для чогось дуже-дуже простого. І навіть якщо ці проблеми вирішити, все одно вам потрібно екстремальні умови. У випадку ж з топологічними матеріалами, вони є... Якщо ви реалізували такий матеріал, що електронна структура от цьому сприяє, то у вас через цю топологічну захищеність у вас уже сам матеріал опирається руйнуванню такого стану. І, звісно, це мова не йде про кімнатну температуру, але це все одно не мілі кельвіни. Тобто це вже мова йде про кельвіни і, можливо, не такий високий вакуум. Тобто це суттєво спрощує картинку. Інше цікаве застосування DFT. Чули про LK99? Тоді точно чули про кімнатну надпровідність. Нещодавно скрізь були новини про це. Кімнатна надпровідність. От це було якраз про цю сполуку LK99, яку знайшли, відкрили в Південній Кореї. Як потім виявили, ну, зараз все ще йдуть дослідження, але більшість вже підтвердили. Це не те, щоб фейк, це матеріал просто не являється прям аж кімнатним надпровідником, тобто в нього є там певні властивості
діамагнітні, але те, що він от левітував, вони показували. Але це не значить, що він є над провідником. І, ну, на жаль, те, що вони заявляли і обіцяли, це не так. Але дослідження тривають. І в тому числі от в КАУ є, в КАУ, в металофізиці є аспірант, який цим займається. І знову ж таки це про DFT. Тобто, от, як бачите, кристалічна структура дуже складна. Тобто тут така, такий Франкенштейн, PB9, купрум, PO4, оксиген іще, і, тобто, елементарна ячейка, тобто те, що я вам казав, що є якась маленька комірка, і вона далі має повторюватися. Тут елементарна комірка, ну, гігантська, велика, складна, дуже, дуже непроста. І те, що я забув сказати от так от безпосередньо явно, але я думаю, ви інтуїтивно це теж маєте розуміти, що чим більше ця ячейка, тим важче це для розрахунків. Тому що коли у вас тут 4, 5, 6 вузлів, ну, тобто атомів, то це одна справа. І це там можна якось порахувати багатьма різними методами, і нормально DFT з цим впорається. В такому ж випадку, тут в елементарній ячейці, я навіть не знаю, скільки тут атомів, ну, точно більше 20-30, тобто у вас складність з кількістю атомів на електронну ячейку, на елементарну ячейку, вона росте фактично експоненційно. І вам через це допінг, те, що я показував раніше, що от ви там додали десь якийсь один атом, так? Вам дуже складно це розраховувати такими методами, якщо це не, скажімо, 50 на 50. Тому що якщо 50 на 50, ви елементарну ячейку там збільшили вдвічі, щоб у вас було і того, і це там замість 4 атомів стало, скажімо, 8 атомів, так? Не страшно. А якщо у вас, скажімо, оцей атом 1%, а 99% цих, то вам треба ячейку в ідеалі там збільшити в 100 разів, і у вас вийде на елементарну ячейку умовно там 1000 атомів, наприклад. І це просто неймовірна кількість, це дуже складно порахувати. Тому що фактично вам в якомусь сенсі треба рахувати кожну комбінацію. Ну, це не зовсім так, але спрощено можна так уявляти. Ось, тому такі от складні структури, їх складні в плані кристалічної структури, в плані елементарної ячейки, їх важко рахувати. І це теж те, де нейронні мережі допомагають. Тобто ви можете порахувати якусь простішу структуру, скажімо, просто купрум PO4, скажімо, там купрум O, ще щось, а потім на основі, нарахувати багато структур, а потім натренувати на цьому модель на такій вже великій структурі пропускати ці дорогі розрахунки і просити нейромережу спрогнозувати, що має бути тут. Після декількох таких ітерацій запустити хоча б один прохід DFT, щоб якось його вже стабілізувати і отримати не зовсім щось, що нагалюцинувало нейронна мережа. І це в такому, такий пайплайн, як я описав, люди використовують. І це суттєво скорочує час. Звісно, це не так просто зробити, як я зараз описав. Тобто це все насправді працює гірше, і треба більш тонко це все підлаштовувати. Але порядок виграшу в часі, і іноді просто, в принципі, сполуки, які інакше не можна було б порахувати, він суттєвий. Тобто те, що, наприклад, Олександр Васильєв робить із Інституту проблем матеріалознавства, у нього виграш виходить в 10 разів і більше по часу. Тобто те, що могли рахувати декілька тижнів, зазвичай рахується в такому випадку за день. Але знову ж таки, це на конкретному класі сполуку. Узагальнити це на все поки що не так, щоб прям є можливим, і про це трошки ще пізніше скажу. Так от, таку електронну структуру DFT можна порахувати з певними наближеннями, і от, наприклад, аспірант в металофізиці, він цим займався. Тобто такі роботи велися. Інше застосування теж – це наші аспіранти. Ще один приклад – більше про застосування. Тут в даному випадку зовсім немає навчання.
Просто, як бачите, знову складна електронна комірка, складна елементарна комірка. І чим цікавий цей матеріал, це, по суті, прозорий напівпровідник. І такі плівки вони використовуються, наприклад, в смартфонах, щоб ваш сенсорний екран був настільки зручним, як він є сьогодні. І от порахувати його електронну структуру, модифікувати властивості, зробити його кращим. От, ну, це теж в тому числі про DFT. Так, на цьому не буду довго зупинятися. О, і ось тут вже цікавіше. Це не про нейронки, це про машинне навчання поки що. Навіть більше про генетичні алгоритми. Нестандартне відгалуження. Тобто, можливо, не тільки розраховувати таку електронну структуру, а передбачати нові матеріали. І магістром під керівництвом співробітника лабораторії дослідження даних в КАУ була зроблена така робота, де ми спробували передбачити нові матеріали, причому з мінімумом початкової інформації. Тобто, фактично, ви даєте системі на вхід атоми, з яких ви хочете щось зібрати, і ви просите її, покажи мені, які можуть бути матеріали з цього створення, скажімо. І для цього було використано генетичні алгоритми. Ідея... Ви знайомі з генетичними алгоритмами, чи розказати трошки? Так, так. Коренями вони в оптимізації, так. Але трошки як на грані. Але, ну, добре, тоді зовсім коротко. Ідея, ви... Ну, так, теж правда. Ідея дуже проста, тобто ви робите якусь початкову популяцію, неважливо що це, в даному випадку це от атоми, координати атомів. І що це за атоми, власне кажучи. Який це матеріал, скільки там електронів. Далі ви задаєте якийсь набір мутацій, операцій мутації, тобто це може бути віддзеркалити атоми відносно якоїсь грані, додати якийсь випадковий атом, сунути якісь атоми, тощо, тощо, тощо. Такий набір мутацій. І ви берете першу популяцію, ви застосовуєте якісь такі мутації, ви дивитеся на те, що вийшло, мінімізуєте його по якимось параметрам, тобто ви відбираєте, застосовуєте до цього якусь функцію, потім ви відсіюєте найкращих і знову з них, на них робите мутації, тощо, і так далі, і так далі, і так далі. Ітеративно ви проходите таким чином декілька поколінь, і якщо все добре, якщо все класно, то в кінці ви отримуєте результат такої, власне кажучи, оптимізації, який ви приблизно очікували. В даному випадку це було все для кристалічних структур. Що тут було цікаво, що для от якраз оцінки популяції використовувався Quantum Espresso, це один із пакетів для розрахунків DFT. Але використовувати Quantum Espresso отак от ви нагенерували, скажімо, 1000 різних структур в даній популяції, так? І ви хочете всі 1000 порахувати Quantum Espresso. Це неймовірно дорого, це буде дуже складно, навіть якщо це якісь прості структури, тому що там ви, ну, на кожну структуру у вас піде в кращому випадку, якщо вона дуже якась проста, ну, година. І очевидно, що це тільки одна популяція, а потім вам треба ще там 50 таких самих зробити на основі попередніх, тому це буде дуже дорого по ресурсам. Тому цікаве рішення, яке тут було застосоване, застосовувався GALP, це пакет, який оцінює фактично тільки електричну взаємодію в основному. Електромагнітну електростатику, і вийшло так, що виходить так, що він набагато дешевший. Тобто так, він дає грубу точність,
але тим не менше він дає і певний результат. І за рахунок цього всі ці популяції проганялися в основному галпом, а на останніх етапах самі найкращі кандидати обраховувалися квантом еспресо. І в якості фінгерпринтів використовувалися координати до найближчих сусідів. І от по такому енергетичному просторі, якщо ми робили мінімізацію, ми отримали наступну фазову діаграму. Тобто фазова діаграма, ну, по суті, от ви дали набір елементів сіліцієм і О, і які можуть бути сполуки. Тобто, очевидно, що із сіліцієм і О можна багато чого зробити. Тобто це не тільки пісок. І дійсно передбачила система всі ці фази, більшість з них, крім цієї, але знову ж таки можна за версією, за нашою версією, це просто пов'язано тим, що недостатньо було поколінь і трошки не той файн-тюнінг. Тобто, фактично, це не є якимось принциповим фундаментальним обмеженням методу, це більше конкретна реалізація методу цього. Але цей метод, де ми використовуємо галп, замість галпу тут також можна використати, наприклад, нейронні мережі, те, що я розповідав раніше, тобто замість обчислень квантом еспресо чистих, чесних, можна, натренувавши мережу перед цим на якихось простіших структурах, зробити етап вгадування із нейронної мережі, а потім відсіювання вже тільки квантом еспресо. Тобто сам пайплайн досить гнучкий і, як показали ці результати, досить ефективний. Що я тут хотів ще сказати? А, так. І якщо говорити про таку, про картину застосування нейронних мереж і машинного навчання в цілому до фізики, то можна розбити його на такі умовні секції, де є моделі, які data-driven, ну і методи, і моделі. І це, по ідеї, той випадок, коли машинне навчання, а особливо нейронні мережі, мали б показувати себе найкраще. І, звісно, є підходи, коли у вас даних мало. І це більше про... Це теж може бути про нейронні мережі, але це може бути більше про, наприклад, physics-informed neural networks. Тобто, наприклад, ви хочете вирішити якесь диференційне рівняння, і воно вирішується чисельними методами складно, дорого, а ви робите нейронну мережу, яка... Ну, по суті, ви робите пін, і цей пін вам вирішує. Це, в основному, використовується в гідродинаміці, фізиці рідин, в таких областях. Тобто це не є тим, чим ми багато займаємось. А от data-driven метод, він досить цікавий в світлі застосувань, які я покажу далі. Так, зараз я забув, що я тут ще хотів сказати. А, так. Тобто, що значить data-driven? Передбачення сполук, тобто метод, який я описав вище, те, що ми зробили, це класний підхід, але він такий більш точковий і його важко масштабувати. Під data-driven, під такими методами, які сильно дуже опираються на дані, мається на увазі методи, де дійсно для нейронної мережі, нейронна мережа проганяється через велику, дуже велику кількість даних. І от одна з таких робіт, наприклад, від Олександра Ісаєва, це вона про розробку такої нейромережі AIMNET, яка дозволяє, вона більше
Це стосується для хімічних сполук та біологічних сполук, але її також можна перевести і на тверді тіла також. Просто вона натренована більше на елементах, які часто зустрічаються в органіці. Але принципово якихось відмінностей там немає. Так от, ідея в тому, що ви тренуєте таку мережу, тут ось трошки як пайплайн окреслений, де Q – це вхідний вектор, тобто ви таким хитрим методом описуєте вашу кристалічну градку, або, знову ж таки, так як ця робота була не про тверде тіло, то вони описували таким чином молекули. Молекули, білки, тобто якісь такі структури, не періодичні, просто складні структури. І далі ви пускаєте це на вхід декільком нейронкам. Я на цьому детально зараз не зупиняюсь, можете подивитись за посиланням, тому що я собі включив. Але, що цікаво, по-перше, таким методом вони отримують точність досить таки хорошу, порівняну з методами, які класичні. От, наприклад, DFT і ANI. Тобто на тих сполуках, які вони пробували, воно видавало дуже хорошу точність. Є також ось, це всі інші методи, про які я не розповідав, але видно, що точність досить хороша. І ще що дуже класно, що вони тренували модель на кількості... Вони тренували модель з цим параметром до 6. Я, на жаль, зараз детально не згадую, як саме це робилось. Але так, тобто вони тренували або до 5, або до 6, а потім, коли вони дали нейромережі на вхід сполуки, у яких цей параметр був вищий, тобто цей, по суті, це була або кількість атомів в молекулі, або кількість молекул. Зараз не можу згадати, на жаль. В будь-якому разі, тобто, з такою кількістю параметрів модель не бачила системи. І коли вони дали такі нові системи на вхід нейромережі передбачити, наприклад, теплопровідність або якісь енергетичні характеристики, то вона видала дуже високу точність. І це теж говорить про те, що підхід має сенс і що він в якомусь сенсі фізичний. Тобто він захоплює фізичні параметри. А більш такий вражаючий, як на мене, приклад – це GNOM. Є така база даних Materials Project, в якому міститься якраз інформація про кристалічну структуру матеріалів, про електронну структуру, про різні електричні, теплові, тощо властивості, в тому числі DFT-розрахунки там є. І для всіх сполук, фактично, які відомі людству на даний момент. І там налічується станом на сьогодні декілька десятків тисяч сполук, до 50 тисяч, по-моєму. Ось. Такий пайплайн GNOME, який був зроблений в 23-му році командою з Гугла, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, з Гугла, так. Вони змогли передбачити 2 мільйони стабільних сполук, тобто 50 тисяч і 2 мільйони. І навіть коли вони зробили додаткове відфільтровування цих сполук, і це стабільні структури, які мають існувати. Але вони виключили всі, щодо яких були якісь мінімальні сумніви. І все одно з тими, які от гарантовані 100%, їх вийшло 300 тисяч. Тобто те, що людство за всю свою історію дізналося і склало базу даних про 50 тисяч сполук, така модель
передбачила в 6 разів більше сполук. Єдине, що успіхи в усі ці сполуки перевірити реально, експериментально, дослідити, подивитися, які там властивості, чи добре воно буде там для в якості для електроніки, чи добре воно буде для якогось біоматеріалу і тощо, тощо, тощо. Тобто це купа досліджень, звісно, але ну, масштаб нових даних він просто вражає. І яка тут ідея, який тут підхід? Тут використовується Graph Neural Networks, тобто вони хитрим чином представляють кристалічну структуру і ну, кристалічну структуру так, у вигляді графу. Дається все на нейронку. І таким чином ну, враховують стабільність. Ну, стабільність це фактично енергія цієї структури. Тобто, коли я показував енергетичний ландшафт, ось цей, то якраз про мінімізацію цієї енергії йде мова. Тобто у вас є якийсь такий многовид в багатопараметричному просторі, в багатовимірному просторі, в дуже багатовимірному просторі. І мінімум енергії вам дає стабільну структуру, тому що будь-яка фізична система, вона прагне до енергетичного мінімуму. Якщо вона в енергетичному мінімумі, значить вона стабільна. Якщо вона десь там на якомусь, в якомусь сідлі, наприклад, на вершині сідла якогось знаходиться, то це метастабільна структура і, скажімо, там є якась платформа, вона там трошки ще як поіснує, але буквально якісь там незначні зміни і все, і вона скотиться в інший стан. І такі метастабільні структури, вони існують теж такі стани. Тобто, скажімо, щось, що там в інертному газі ви структуру зробили, виростили, все добре, але там трошки змінили температуру, і вона вже там кристалізувалася щось інше. Тобто, це цілком фізична річ. Ось, тобто, з однієї сторони, пайплайн був по структурі електронів ось такий, кристалічний такий, а з іншої сторони теж робився такий ще один граф, теж Graph Neural Networks, але потім по ньому ще проходив додатковий пошук структур. І от такі два раунди в комбінації, DFT поверх них, ну, плюс база, ну, база даних, яку вони створили, яка періодично проганяється сама через себе, і от на виході такий крутий результат. Дуже рекомендую подивитися статтю, якщо вас це зацікавило, там дуже крута робота пророблена. І що цікаво, не тільки GNOME, в цьому році, в травні, вийшла ще одна стаття від авторів з Китаю. Це Matter 7. Вони заявляють ще більшу кількість сполук і ще вищу точність. До речі, оця таблиця, яку я показую, це Materials Discovery теж. Якщо, ну, тут це складно взяти як модуль, але якщо вам цікаво і ви виберете якусь там якусь найменшу частинку, невеличкий датасет, то може воно і запрацює. Чому це важко давати як модуль? Тому що тут просто гігантські об'єми даних, якщо ви подивитесь на топові моделі. І по-перше, об'єми даних великі, і ви бачите, яка кількість параметрів у моделі. Тут є, звісно, деякі, от 200 тисяч, наприклад, або 100 тисяч. Але в цілому, ну, дуже багато. І ця табличка Materials Discovery, можете подивитися за посиланням. Вони, це частково люди якраз від Materials Project, вони такий бенчмарк влаштували, де вони оцінюють точність передбачення властивостей цих матеріалів. Тобто це ж очевидно, що той же GNOME, який я описав, це не тільки про те, щоб нові передбачити матеріали, а й подивитися, як він працює на вже існуючих матеріалах. І от станом на 24-й рік Matter 7 переплюнув навіть GNOME, тобто R-квадрат 81% і купа нових спрогнозованих структур. І що класно, якщо GNOME він просто передбачає структури, то в Matter 7 якимось чином вони змогли, тут дуже багато всього, тут велика стаття, якщо теж цікаво, дуже рекомендую, але тут дуже багато всього разом нагромоджено, але крім Graph Neural Network, там, в принципі, пайплайн такий досить нетривіальний, і вони якимось чином не тільки передбачають матеріали, а вони можуть також передбачати фазові діаграми.
І, в принципі, практично всі властивості матеріалів одразу, не як сайт-продакт того, що вони, як сайт-продакт їхньої нейронки, що теж, ну, дуже захопливо. Але тут я, на жаль, не можу вам розказати і пояснити супердетально, як це, тому що, по-перше, це б зайняло дуже багато часу, по-друге, я сам не настільки добре розібрався, чому їх пайплайн працює так, а не інакше. Але я розкажу трошки детальніше далі про інший хороший приклад. І це ще один приклад не з нейронними мережами, а з машинним навчанням. Про передбачення властивостей матеріалів, а саме надпровідників. Це теж data-driven approach. Тобто в цій статті бралися бази даних Aflow, ACSD, також окремо по Superconductivity і MacPie. MacPie – це розрахунки. Різні комбінації для різних речей, але, по суті, от ці чотири бази даних. І що себе представляв пайплайн? Вони брали Random Forest і регресію, фактично. Розбивали датасети на певні підкласи, надпровідники низькотемпературні, надпровідники з міддю, так звані купрати, залізо в місті надпровідники. І датасет із себе представляв фактично хімічна формула, ну, тобто назва матеріалу, склад матеріалу, тобто які саме елементи в нього входять, яка кристалічна структура, які параметри градки, які кути градки, яка температура плавлення, скажімо, мовно. Тобто такі дуже базові характеристики, скільки електронів на орбіталі, тощо, тощо. Тобто буквально те, що можна подивитися, ну, по суті, те, що можна подивитися якраз у цих базах даних. Тобто без якоїсь складної інформації. Просто 100-200 полів такої суто технічної інформації, з якої, здавалося б, важко самої по собі витягнути фізику. Тобто треба робити якісь розрахунки, DFT, як я розказував. Але, тим не менше, такий підхід, як бачите, передбачена ТЦ. ТЦ – це критична температура. Тобто це температура, при якій надпровідник перестає бути надпровідником. Тобто надпровідник не має ніякого опору, виштовхує все магнітне поле до якоїсь температури ТЦ, а вище ТЦ – все, він вже стає звичайним матеріалом. І от, як показали, по-перше, вони отримали дуже хорошу точність, і цікавий теж результат, що такий пайплайн, він в якомусь сенсі мав як оверфіт, ну, точніше, навіть це не можна назвати оверфітом, він схоплював якісь закономірності, які були характерні для окремого класу матеріалів. Тому що, якщо ми брали низькотемпературні надпровідники, то для них він передбачав нормальну температуру. А для купратів, наприклад, погано. І навпаки, те ж саме з залізними надпровідниками. Тобто, з однієї сторони шкода, а з іншої сторони це багатообіцяюче, тому що, якщо ви бачите, що ваша модель натренована на такому датасеті, чіпляється дійсно за цей датасет і прогнозує добре тільки цей датасет, це вам дозволяє, подивившись на, наприклад, подивившись PCA або, ну, подивившись вагу ваших фіч, ви можете зрозуміти, які параметри дійсно важливіші для того чи іншого механізму. Тобто вам із таких результатів можна витягнути якісь фізичні закономірності, яких до цього, можливо, ніхто не помічав. І вони дійсно спробували це зробити, і вони також склали список матеріалів, які до цього не були синтезовані, які до цього ніхто не досліджував. Частину з них станом на сьогодні вже дослідили, і вони виявилися не надпровідниками. Але цікаво, що властивості, які в них в результаті, тобто їх синтезували, їх виміряли, подивилися, і характеристики, які в них знайшли, вони
виявилося, що вони співпадають по магнітним властивостям. Тобто, якраз таки, тут, наскільки я пам'ятаю, це було в основному все із класів близьких до купратів, і у них є характерні магнітні властивості, і, скоріш за все, модель зачепилася за ці магнітні властивості і, відповідно, передбачила сполуки, в яких очікуються схожі магнітні властивості. Але, знову ж таки, виявилося, що це не гарантує надпровідність. Тим не менше, дуже цікаве дослідження. Ну і ось приклад їхнього Decision Tree в Random Forest. І загальний результат на всіх класах натренований, не на окремо. Тим не менше, що, незважаючи на те, що є недоліки, дуже висока точність, дуже багатообіцяючий результат. Майже 90% R². От оце. Тобто кореляція досить непогана. Так, і мабуть, так, буде це останній приклад на сьогодні. Про класифікацію кристалічної структури. В цій публікації автори хотіли визначити тип кристалічної структури, тобто от якраз симетрію, про яку я казав вам на початку, граноцентрована кубічна, аустеніт, ще щось. Ну, тобто аустеніт – це тип матеріалу, ну, тобто типи коміру, типи решіток. І по ідеї це можна робити іншими інструментами, але в чому проблема класичних підходів? Якщо у вас є дефекти в матеріалі, наприклад, ми візьмемо цей атом, приберемо до цього вузла, все, класичні методи на цьому зламаються, і це не можна буде визначити. Тобто ідея була створити якийсь метод, такий гнучкий до дефектів, гнучкий до параметрів, і плюс в класичних методах вам треба було задавати, ну, певні трешколи, тобто певні додаткові параметри, які, ну, вручну задаються. І, власне, для цього це була основною мотивацією. Ну так, тобто я це все, в принципі, проговорив. Так, ідея була, тобто, маючи координати, маючи положення атомів, ну і далі роблячи транзиційну симетрію або просто набір положень атомів, якщо там з дефектами, мати якусь процедуру, яка могла б сказати, що це за кристалічна структура. Це не така тривіальна процедура, насправді. І, звісно, робити кожен датапоінт у вигляді, не знаю, там якихось мільйонів, мільярдів координат атомів, щоб воно з них якось визначало, це був би тільки один датапоінт. Це було б якось дивно, тобто треба було придумати якийсь хороший фінгерпринт. Якийсь метод представлення. І в якості такого методу представлення вони вибрали дифракційну картинку, ось схематичне зображення. Чим це добре? Тим, що в математичному сенсі це таке певне узагальнення, інтегрування. До речі, так, в математичному сенсі це як Фур'є-перетворення. Це майже як Фур'є-перетворення, тобто ви, коли отримаєте дифракційну картинку, ви отримаєте такі піки, які повторюються від різних кристалів, від різних комірок, і фактично от у вас є такий кристал, де багато-багато-багато атомів, так? А після того, як ви його просвітили якоюсь певною довжиною хвилі, у вас вийшла картинка, де є піки тільки от в якихось окремих точках. Тобто це набагато компактніше представлення. Але, так, ну давайте ще про пайплайн. Тобто кристалічна структура, далі робимо фінгерпринт в вигляді дифракційної картинки, даємо це на вхід нейронній мережі, вони використовували CNN, і, власне, і все, от як показано на цьому графіку. Крім того, вони ще намагалися зробити візуалізацію внутрішніх шарів. В принципі, на сьогоднішній день про це вже відомо більше, але я все одно про це трошки скажу.
ця робота мені подобається своєю ілюстративністю якраз і значущістю можливих застосувань. І, в принципі, методологією, тобто тим, як можна, як варто підходити до вирішення задач з використанням діплернінгу і нейронних мереж. Отже, дескриптор був наступним, і він зручний тим, що коли ви робите дефекаційну картинку, вам не критично є там. Ну, тобто вам критично, звісно, ви не можете до безкінечності додавати якісь дефекти, тобто там прибирати атоми чи якось їх зовсім перемішувати, змішувати. Але ну, статистично на такій великій кількості, те, що у вас там якийсь один атом сунеться, у вас все одно дефракція не буде від цього суттєво мінятися. Але як ви думаєте, який такий основний недолік? Ну, він тут написаний, але от як ви це розумієте, як ви думаєте? Що вилляться основний недолік такого підходу? Ні, це... Такого не вийде, тому що дивіться, якщо у вас плівка, то плівку ну, танка, там, моношара або декілька шарів, то ви її не зможете з різних боків подивитись. У вас буде тільки от якийсь, от у вас там, не знаю, ось така плівочка, да, і ви якось так крутите, неважливо, як ви її повертаєте, воно там буде трошки як зміщуватися, мінятися, але це буде те ж саме. А отак ви її поставите, ви так нічого не побачите. А якщо це кристал, і у вас там, не знаю, щось. Отаке, да, то ну, неважливо, ви отак його берете чи отак, все одно тут багато, ну, велика поверхня, і, ну, тобто нічого не зміниться суттєво. Так. Ну, просто це ж не проекції, це дифракційна картинка, тобто навіть коли ви будете його повертати під якимось кутом, у вас дифракційна картинка не буде мінятися. Ну, тобто у вас періодичність буде вирішувати. А якби у вас було всього там одна ячейка, то у вас тоді і дифракційної картинки теж не вийде. Тобто тут із кількості береться. Так, які іще версії? Ну, добре. Ось тут наведені різні кристалографічні сімейства і системи. І те, що я от вам казав, 230 груп просторових, так, набирається. Ячеєк Браве 14, це я тоді заговорився. Так от, як ви думаєте, от є 230 груп симетрії. Чи будуть для всіх 230 груп симетрії, для цих усіх різних структур, тобто ну, триклінна, моноклінна, цих там 7 штук, добре, окей. Але чи будуть для всіх груп просторових ці картинки різні? Ну так. Ну, в принципі, це ж теж, я ж кажу, це можна як фур'є перетворення теж брати, грубо. Ну, тобто, якщо у вас буде, от дуже добре видно на... На якому? Ну, в принципі, ці відрізняються, ці більш схожі. Ну, ці всі більш-менш різні, добре, тут не зображено, але мене все одно об'єднало тут клас один,
От HEX і RH. Але зараз можу пошукати. Хоча добре, не буду шукати. Навіть оці два, ну, видно, що вони схожі, але вони трошки відрізняються. Але ну, насправді, дійсно, коли от ви от ці всі різні групи симетрії будете розглядати, у вас в багатьох випадках дифракційна картинка від них виходить або така ж сама, або дуже схожа, якось тут. І таким чином розрізнити їх усі не вийде. Але, ну і це дійсно проблема. І вони для цього не брали всі можливі матеріали з усіма групами симетрії, вони брали тільки спейс-групи, відібрані, ті, які були цікаві. Але із позитивного, що? Ну так, ті, які не схожі. Тобто от вони вибрали, так, вони вибрали оці 8 груп, спейс-груп із 230, що здавалося б дуже мало, але з іншої сторони, ну от, бачите, вони пишуть, що це 80% простих структур, тому за стандартних умов. Тому, в принципі, так, ви не зможете все, що завгодно цим методом робити, але для переважної кількості сполук нормально. Тобто, як така, ну, навіть не те, що частково, це досить хороший інструмент для великого класу застосувань, тобто, ну, просто треба знати це одне і все. Як на мене, непогано. Але просто важливо це розуміти. Так. Мабуть, треба буде на майбутнє додати сюди приклад, коли дві картинки зовсім схожі, тому що я думаю, що це зовсім очевидно. Ну, просто от якщо ви візьмете, у вас є проста кубічна, і ви додасте атом в центр, у вас майже нічого не зміниться. У вас картинка буде практично така сама, як оця. Просто повірте на слово. Так, і от тепер про дефекти. От у вас ідеальна така проста, це ж проста, так? Да, от ідеальна проста кубічна комірка, повторена, ну, кристал такий, так? І у вас така дифракційна картина виходить. Все окей. Ви додаєте дефекти, бачите, наскільки сильно вже все там зміщено. Все одно картинка така. Ви прибираєте елементи, все одно 25% виконано, все одно дифракційна картинка така. Тобто це про те, що дифракційна картина – це дійсно хороший фінгерпринт. І він фізичний, тому що, ну, по суті, це те, що ви дійсно ви рентгеном посвітили, і ви побачите це на, прям очима на екрані побачите. Ну, деякі відмінності, звісно, є, але вони не такі, щоб дуже суттєві. Пайплайн, ну не пайплайн, а архітектура нейромережі. В принципі, нічого екстраординарного тут не було. Тут була стандартна CNN, Max Pooling, Convolutional Layers декілька разів. Так, так, просто, тобто вони взяли, це 18-й рік. Вони взяли отакі дифракційні картинки і дали їх на вхід CNN, ці, ну, тут було декілька повторень цих шарів, тобто скільки? Два з половиною рази, фактично. А далі просто fully connected layer з дропаутом. Так. Дропаут 25% пишуть. Ну і patch normalization про це все. І знову ж таки, тобто, мова не йде про те, щоб передбачити всі 230 класів. Мова йде про навіть не 8, а 7. Тобто ці два класи вони об'єднали в один. Тобто 7 класів. І що цікаво, коли вони, ну, тобто, точність вийшла 100%. Такого, зазвичай, не повинно бути, але тим не менше. Коли, ну, класичними методами, ось, бачите, коли ви трешхолди, там, дивлячись, як ви їх виставляєте, це ж вже із дефектами, тобто, displacement і зміщення, і вакансія – це відсутність атома в якомусь вузлі. Тобто, 1% вакансій – це вже для класичних методів все. Вони не працюють. Для зміщень на якусь там маленьку долю ангстрема все не так погано, але теж, як бачите, треба тільки ослаблювати параметри, і тоді ще воно нормально. І теж воно лама. Так. Тут у мене ніде я не записав. По пам'яті 10 тисяч. Можете відкрити зараз подивитися, поки я розказую.
Заодно скажете. Я, на жаль, просто не пам'ятаю. Ну, він був досить великий. Тобто це не сотні. Десятки тисяч, сотні тисяч. Ні, сотні тисяч. Сотні тисяч не набирається. Десятки. Ось, Zilletti et al. Nature Communications 9.2875 від 2018 року. Так от, як бачите, 100% зберігається досить довго, і цей метод, класичні методи досить швидко перестають працювати. Тут ще хоч трошки тримаються, з вакансіями зовсім погано. Але видно, що з більшою кількістю він починає ламатися. І знову ж таки, в принципі, 100% не дуже... Ну, тобто перша ваша реакція, коли ви робите якийсь дата-аналіз, якийсь... machine learning, і ви отримаєте 100% точності, це має бути реакція, що все неправильно, все погано. Але тут, в принципі, якщо подумати, це нормальний результат, тому що вони ж суттєво... А, ну ось. Ой, да. А ви не можете інакше. Тобто, да. Ну, тобто я це не сказав, але оці картинки, вони генерувалися. Тобто ви берете кристалічну структуру, і ви генеруєте дифракційну картинку з неї. Це легко зробити. Це не DFT. Це фактично як фур'є-перетворення. І такі симульовані зображення, вони нічим не відрізняються від експериментального отримання. Тобто, якщо ви виростите кристал от такий, і посвітите на нього рентгеном, і отримаєте там на люмінофорному екрані оці от яскраві точечки, і сфоткаєте їх, і заженете їх як один із датапойнтів, він нічим не буде відрізнятися від порахованого синтетично. Тому так, да, як бачите, даних було багато. Те, що вони були пораховані, ні. В даному випадку ні. В даному випадку не принципово. А, ні. Ні, дивіться, от я ж якраз пояснюю про 100%, що перша причина основна, чому це не дуже дивно, що вони отримали таку високу точність, тому що вони вибрали тільки самі основні класи, які суттєво відрізняються від одного з вдало вибраним фінгерпринтом. Тобто оце вони об'єднали. Тобто якби вони це не об'єднали, в них би точність була суттєво гірша. Оце вони об'єднують в один клас, а ці всі класи дуже суттєво відрізняються, ну, от саме фінгерпринт від них. Тобто це як історія про те, що вони вдало вибрали, як представити свої кристали. І це дійсно так. Тобто це так працює. Тобто, якщо у вас отака симетрія, від неї дійсно буде отака дифракційна картинка. В природі. Це ви побачили, але далі цікавий результат. Тобто ви можете продовжувати оці суви, дислокації, додавати вакансії, дивитися, як себе буде вести нейромережа, що вона буде видавати. І якщо взяти, наприклад, граноцентровану кубічну решітку, ну от якщо ви візьмете таку четвертинку, ви впізнаєте те, що я вам на початку показував, що у вас є кубик на краях вузли і в центрі віщати. Ну і воно повторюється, виходить така решітка. Да? І от ви починаєте додавати вакансії, тобто ви прибираєте звідси атоми. Прибрали один, другий, третій, і далі, далі, далі. І в якийсь момент, якщо ви будете їх прибирати систематизовано, так, ви із такої структури перейдете до простої кубічної. Ну, це очевидно. І буде якась проміжкова поламана. І нейромережа це бачить. Тобто ви поступово прибираєте, вона довго тримається, тому що дійсно воно довго все ще залишається таким поломаним. А коли ви вже там залишається тільки 20% неприбраних, воно суттєво починає падати точність того, що це його точність відчуття, що це об'ємно центровано, і він вже починає казати, що це проста кубічна. Тобто безпосередня фізика неочікувано виходить. Тобто цей процес того, що ви прибираєте атоми. І ще цікавіше те, що фактично, коли ви прибираєте ці атоми чи якось їх зсовуєте, тобто коли ви додаєте всілякі такі дефекти,
ви фактично чимось, така максимальна деформація цієї решітки, вона чимось схожа на процес плавління. Тому що коли у вас плавиться матеріал, у вас теж решітка фактично руйнується. Тобто міняються відстані, матеріал стає аморфним. І от такі, чим більше ви додаєте цих всіх вакансій, тобто коли це там 10%, це ж не страшно, хоча це вже дуже багато. Але чим більше ви їх додаєте, це фактично ви руйнуєте будь-яку систему, будь-яку симетрію, яка там є. І виявляється, що коли вони спробували це подивитись на різних симетріях, як воно руйнується, вони отримали параметр μ, який це параметр плавління, і він співпадає з тим параметром, який фізично повинен бути для таких типів кристалічної структури. Тобто, фактично, нейромережа передбачила, при тому, що вони взагалі не ставили таку задачу на початку, тобто вони хотіли просто зробити класифікацію кристалічних структур. Під час оцих значних додавання дислокацій і вакансій вони отримали фактично симуляцію процесу плавління і отримали фізичні характеристики цього процесу плавління. От цей результат мені дуже сподобався, тому я завжди розказую цей приклад. І це про те, що коли вдало поставлена задача, вдало обрані фінгерпринти, те, як ви описуєте, ваш дескриптор, то якщо у вас вийшла модель, яка досить добре описує задачу, яку ви досліджуєте, то ви з цієї моделі можете витягнути навіть більше, ніж ви спочатку планували. Тобто це в якомусь сенсі як симуляція гри. Із подібного, Так? Так? Ні, вони просто додали, ще потім спробували дослідити плавління, і вони додали оцей параметр μ. Це з фізики, знову ж таки, я тут не розписував. Це про те, як коли починається плавління матеріалу. Тобто параметр μ, от він має бути для... Так, і вони, по суті, їхня нейронка, вона прям співпала з тим, що має бути. Тобто для простої кубічної решітки це має бути корінь з 3 на 2. І в них дійсно вийшло, що на корінь з 3 на 2 у них нейронна мережа бачить, що от система приходить в такий стан, що все плавиться. Тобто для кожного з цих параметрів воно прям співпало ідеально. Тобто це не... Це... Так? Ну, це не відсоток плавління, це параметр плавління, так. Тобто це трошки інша річ. Але цей параметр плавління, він варіюється в залежності від того, яка у вас кристалічна графіка. Ну, це такий певний коефіцієнт. І... Ну, в цьому немає якогось великого відкриття, просто що нейромережа показала значення коефіцієнту такі ж, як є реальні. При тому, що коефіцієнт взагалі, це про інше, і він там напівемпіричний, він просто відомий, що от це так для такої акустичної структури, для такої так. І що це така фізична річ просто. А вона тут вилізла просто із того, що нейромережа вміє класифікувати кристалічні структури, і що вона бачить перехід від одної до іншої, і з цього вона отримала значення параметру, ті, які люди експериментально побачили, що вони такі. Тобто це не є якимось відкриттям, це просто таке зайве підтвердження, що те, що в нейромережа, як вона натренувалася, що вона видає, що вона видає адекватні результати по іншим параметрам, які стосуються кристалічної структури.
Ну, ді. Так. Ну, ось цей грек. А, я не там вижу, так, ось цей графік, так? Ну, а, ні, лівий це, ну, так, тобто, фактично, оце є, це певний прояв цього графіка, але просто тут уже безпосередньо йдеться про конкретно цей коефіцієнт, який фізичний, має фізичний зміст, тут просто наочна демонстрація, що ми прибираємо атоми, це тільки один вид дефекту, а дефектів, типів дефектів є, ну, багато, не тільки дислокації. Тобто, і от на прикладі цього дефекту вони показують щось. Ми прибираємо атоми, у нас все ще вся кристалічна структура. Потім, бац, ми прибрали більше атомів, і воно вже визначає його більше як просту кубічну решітку, аніж об'ємно центровану кубічну решітку. І цей графік я приводжу як приклад того, що воно бачить як процес плавлення, типу як. А тут можна, по суті, визначити навіть коефіцієнти плавлення для кожної структури. Це вже трошки інше. Це вони вже просто своєю моделлю подивилися, що буде, як буде, з різними дислокаціями, і воно показало коефіцієнти, які фактично, ну. А ви про те, що тут піка? Ні, це просто піки по цьому, це піки по цьому параметру. Треба просто було сюди додати формулу. Ну, ви відкрили? Так і є. Так. Так, то воно визначає його, да, а інакше воно, ну, тобто, так, це теж дуже важливий результат, що бачите, тут навіть немає ніяких там сумнівів чи ще щось. Тобто воно чітко бачить, що ось давайте тоді будемо називати це не параметром, а така поведінка кристалу з великою кількістю дефектів. Так? От така поведінка кристалу з великою кількістю ефектів, от це точно така кристалічна структура. Такої не буває, не буває, не буває, а ось така це точно така кристалічна структура. Тобто це про це. Більш-менш зрозуміло, чи там можна подивитися я не включив сюди формулу змію, я думаю, з формулою було б очевидніше, але я її зараз не пам'ятаю, це треба відкрити статтю. По суті. Якщо він, ну, тобто в якому сенсі? Ну, якщо ви. О, вже третє. Якщо ви. Зараз, секунду. Ви хочете сказати, що у вас є плавний матеріал якийсь і плавний метал, і ви хочете подивитися, який це тип кристалічної структури, так? Чи що ви хочете подивитися? У вас є розплавлений метал, і ви хочете подивитися тип кристалічної структури. Ну, ви робите дифракційну картинку на ньому, тобто, ну, йдете в лабораторію, просвічуєте, наприклад, да, і вам одразу ця модель видає, який це тип кристалічної структури. Так, звісно, так з будь-яким матеріалом. Але ви не побачите динаміку. Тобто, якщо ви подивитеся до плавління і після, то ви зрозумієте приблизно, що відбулося. Ну, насправді я не думаю, що в цьому була настільки. Хоча, можливо, да, можливо, в цьому теж була велика практична цінність цієї роботи. Можливо, так, можливо, так. Ну і вони також спробували робити візуалізацію проміжних шарів, і тут теж було видно, що воно дійсно. Ну, це вже на сьогоднішній день більш-менш відомо, але тоді це було ще таким теж новаторським.
спроба показати. Зараз одну хвилинку. Я повернувся. Я вже закінчив, насправді, я навіть трошки затягнув, я думав раніше закінчити. Тут вони спробували візуалізувати, що відбувається всередині, в різних шарах. І, ну, дійсно, виходить, що нейромережа, вона фіксувалася на цих якраз пічках в різних каналах, відповідно, свої кольори. Звісно, тут місцями якась незрозуміла річ, але місцями вгадуються ці образи різних дифракційних картинок. Ось. Тобто вони ще й спробували чорний ящик трошки привідкрити. Я думаю, на сьогодні досить, як мінімум, тому що час закінчився. І, в принципі, я собі не планував тут зупинитись.